Полудень в Україні. Говоримо про події першої половини дня. Я Ольга Бондарчук. Іспанія у скорботі. Напередодні у Барселоні стався теракт. Фургон на повній швидкості в'їхав у натовп. Зараз відомо про 13 загиблих і ще понад сотня людей отримала травми. Відповідальність за теракт взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». Усі подробиці далі. На цих кадрах видно, як люди переходять вулицю і раптом починають бігти. Про те, що вони тікають від машини смерті, стане відомо за лічені хвилини. Фургон на швидкості 80 кілометрів на годину протаранив натовп і давив людей майже пів кілометра, рухаючись зигзагом на вулиці Рамбла у самому центрі Барселони. Налякані люди бігли і кричали, на їхніх обличчях була кров. Водій фургона після нападу втік. Його досі шукають. Очевидці повідомили поліції кілька деталей його зовнішності. Молодий чоловік на зріст приблизно 170 сантиметрів, вдягнений у білу сорочку з блакитними смужками. Власника фургона поліції вдалося встановити. Це Дріс Уакабір. Його вважають причетним до нападу. Але чи був він за кермом, невідомо. Двох підозрюваних в ході спецоперації заарештували. Один з підозрюваних марокканського походження, його заарештували в Ріполі, другий – іспанець з Меліли. Попри заяви поліції про перші арешти, іспанську Каталонію і далі трясе. За кілька годин вже у Камбрільці терористи намагалися протаранити пішоходів. Поранили 6 цивільних і 1 поліцейського. Правоохоронці відкрили по ним вогонь. У перестрілці усіх 5 нападників ліквідували. Вони планували ще масштабніший теракт. На них були пояси смертників. Іспанська влада закликає місцевих та туристів не виходити на вулиці. У місті Камбрілс терористи намагалися повторити той самий сценарій, що й у Барселоні. Це була дуже довга і важка ніч для нас. Я хочу висловити слова підтримки всім постраждалим, подякувати поліції і всім тим, хто допомагав. Я хочу висловити солідарність всієї Іспанії з Барселоною, що постраждала сьогодні від джихадського тероризму, який вразив раніше інші міста у світі. Відповідальність за теракт у центрі Барселони взяла на себе Ісламська держава. Схожий почерк таранити натовп вантажівкою вже використовували цьогоріч у Швеції і Великій Британії, а також торік на різдвяному ярмарку у Берліні. Тоді загинуло 12 людей. А також Ніці. Під час святкування дня взяття Бастилії вантажівка в'їхала в натовп. Загинуло 86 людей. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». У теракті в Барселоні постраждали громадяни 18 країн. Українців серед них немає. Про це повідомила генконсул України в Барселоні Оксана Драмарецька. Щодо поранених під час спроби другого теракту у Камбрілсі, її інформацію зараз уточнюють. Ви знаєте, що було вже 2 теракти, інший в Камбриці, це Тарагона. Там наразі 6 поранених. Поки що остаточної інформації немає по другому теракту, але ніби теж такого українців немає. По Барселоні українців немає. Символ Парижа – Ейфелева вежа – згасла на знак скорботи за загиблими у Барселоні. Співчуття і слова підтримки іспанцям висловлюють світові політики і зірки. Генсек НАТО Єнс Столтенберг написав у Твіттері: «Ми єдині у боротьбі з тероризмом». А в Сполучених Штатах запропонували свою підтримку Іспанії. Президент України теж висловив слова співчуття і написав на своїй сторінці у Фейсбуці таке: «У нашому світі не має бути місця для ненависті і насильства». І про іншу війну з терористами вже на нашій землі. Російські найманці не припиняються так. За минулу добу майже 30 разів відкривали вогонь по укріпленнях сил АТО. Поранені 2 українських військових. Найактивніше бойовики діяли в районі Авдіївської промзони. З різних калібрів поливали Кримське, Станиці Луганську, Широкине. Нещадно найманці обстрілюють і приватний сектор. Наша розвідка з'ясувала, що ті мають вказівку випалювати будинки. Ірина Баглай побувала у Зайцевому, де військові рятувальники ледь встигають гасити пожежі. Бойовики, схоже, не спускають з очей Зайцеви, тримають на прицілі всі стежки, що ведуть до будинків, які вони винищували. Перехват був, взяти все. Стріляють тупо трасерами і зажигателями. Так і кого ж на землі.
Довкола все випалено. Вогонь ведуть з теркону звідти в найманців усе селище як на долоні. А щоб винищити піхоту, підло використовують начинені боєприпаси. Це свіжакове прилетіло, це, скоріше всього, щось напіхують внутрі. От. Забиває кумулятивний вистріл. Тож висовуватися з укриття та сходити зі стежки командир не радить. Уйди на тропу. Пошли. З ДШК стріляють. 12-7 пролітає. Цей будинок став першою мішенью російських бандитів. Одразу спалахнув. Військові кинулися гасити, але ворог ніби лише цього і чекав. Наші вискочили, тому що пожар пішов. Вискочили оттуда і почався обстріл. Тут шифер, тут все рвалось, мама не горі. Метрах 5-6 красноряд над головою просвістів. Ну і зрив встигли. Ну, командир роти встиг зреагувати, зразу в бліндаж. Там горіло ще поле. Ти боялась? Да. Про команду найманцям нищити селище чули з того боку лінії фронту і місцеві жителі. Вони говорять, якщо ми займемо, що тут залишилися живі, ми їх виріжемо. Стомлені від постійних обстрілів жителі Зайцевого погроз бойовиків не бояться. І тікати з рідної землі не хочуть. Куди ми поїдемо? На сіпер сторону, що ми поїдемо? Зараз нам не треба. Ми в Україні жили і будемо жити. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Терентьєв із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. СБУ запобігла кільком диверсіям, які готували російські спецслужби, повідомив голова відомства Василь Грицак. Протягом останніх 2 місяців силовики затримали кілька диверсійних груп. Одну схопили в Маріуполі біля розташування підрозділів Нацгвардії України. Ця група планувала підірвати один з підрозділів Національної гвардії України. Членів групи було затримано якраз під час закладення протипіхотної міни біля цього підрозділу. Хочу зазначити, що міна в Україні така не виготовляється, не використовується. Це міна російського виробництва. І ще одного кремлівського агента затримали на Чернігівщині. Це українець, який раніше нелегально працював на будівництві у Москві. Затриманий розповідає, що там його знайшли російські спецслужби і шантажем змусили на них працювати. Тож, повернувшись в Україну, чоловік за вказівками російських кураторів збирав інформацію про чисельність українських військ і техніки біля кордону з Росією. Проти нього відкрили справу за статтею «Державна зрада». Мене предупредили. Если я не выполню их заданий и обращусь в украинские правоохранительные органы, они расправятся с моей семьей. Я обращаюсь к гражданам Украины, особенно к тем, кто ездит на заработки в Россию. Не поддавайтесь на провокации российских спецслужб. Не торгуйте Родиной. Велику рибу спіймали у Харкові ватажка диверсійної групи російських спецслужб. Диверсант готував теракти проти українських політичних і громадських діячів. Список жертв, за словами затриманого, йому надав представник ГРУ російського генштабу, який завербував харків'янина. Під час обшуків у нього знайшли майже кілограм вибухівки, зброю і квадрокоптер. Диверсанта заарештували, йому світить до 15 років за ґратами. 5 чоловіків намагалися завести до України заводське устаткування і 130 ящиків цигарок. Їх зупинили прикордонники Сумщини. При собі ходаки не мали жодних документів, запевняли, що громадяни України. Весь вантаж правоохоронці в них вилучили, зараз встановлюють особи затриманих. 5 гектарів молодого лісу горіло на Харківщині. Займання сталося на фермерському полі біля села Морозівка. В Балаклійському районі загорілися скирти соломи. Потім вогонь перекинувся на дерева. Ліс рятувальники гасили із землі, із повітря. На Запорізькій Хортиці почали користуватись новим методом, який пришвидшить реставрацію старовинних човнів. Щоб кораблі, які століттями пролежали у глибинах Дніпра, не розсипалися під дією кисню, їх консервують. Раніше дерев'яні деталі човнів роками вимочували у хімічному розчині. Тепер їх триматимуть у спеціальних резервуарах, куди і хімічний концентрат подаватимуть під тиском. Це дозволить розчину глибше і швидше проникати у пошкоджену водою деревину і робити її міцною. Метод интересный, и он работает. И позволяет раз в 10 ускорить процесс реставрации. А по качеству, наверное, раза в 3 где-то он интереснее выглядит. То есть и быстрее, и дешевле, и качественнее. И есть смысл начинать в Украине этим методом заниматься.
На Черкащині руйнується маєток часів Тараса Шевченка. Реконструкцію історичної будівлі почали 4 роки тому. Робіт не завершили, так і покинули без нагляду. Крім того, що садиба і далі розвалюється, місцеві ще й розтягують її на шматки. За переказами, саме в цьому дубі, саме тут Тарас Шевченко ховав свої малюнки від панів чи кого, хто там його переслідував. Ці тисячолітні дуби називають Шевченковими. Саме тут, у садибі пана Енгельгарда, козачкував свого часу малий Тарас. Він тут і займався малярством, звісно. Потім пізніше ці місцини – Будище, Моренці, Кирилівка, тепер Шевченкове, Вільшана – знайшли відображення в його творчості, зокрема в декількох віршах, поемах. Донедавна будівлю використовували як школу, проте нині вона пустує. Та й охочих подивитися на маєток небагато. Ми приїхали сюди з братом, щоб показати нашим дітям, його дітям, звідки пішов наш рід. Тому що наші предки з села Шевченкове, де народився, ну, він в Моренцях народився, а в Шевченкові він жив. Та незабаром показувати не буде чого. Назарій, місцевий журналіст, розповідає, 2013-го розпочалася реконструкція, що мала перетворити маєток на туристичний об'єкт. Та роботи чомусь зупинилися, а з покинутої без нагляду садиби почала зникати тротуарна плитка, ліхтарі та металеві деталі. Ось, наприклад, 2011 рік, фотографія з мого весільного альбому. Ми бачимо, що ми стоїмо біля ліхтаря цього гарного, такого кованого, великого. І от зараз, де цей ліхтар, не зрозуміло. Відповіді на численні запити до обласної влади вказували на те, що питання мають вирішувати у столиці. Мені от надійшла відповідь, але дивна відповідь, в якій йдеться про те, що все-таки обласна влада повинна була за цим всім стежити, і на неї ніби як лягає відповідальність. Не менш дивним є і фінансовий бік питання. Загальна вартість робіт складала майже 24 мільйони. Сума виконаних робіт була майже 8 мільйонів, хоча це ті кошти, які були, очевидно, витрачені на ці алейки, на зовнішній ремонт будівлі. Хоча прокуратурі мені сказали, що все-таки не 24, а всього 17 по документах йшло, а витрачено було 6,5, а не майже 8. На момент зйомки в обласній адміністрації ситуації нам не прокоментували. Не отримали ми обіцяної відповіді телефоном. І поки садиба часів Шевченка руйнується, у сусідньому селі від ще одного маєтку Енгельгардів залишився лише меморіальний знак. Анастасія Старовой та Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Йому лише 13, а він уже відомий на всю Україну. Владислав Шульга з Черкащини – номінант на звання «Герой-рятівник року». Півтора місяця тому хлопець врятував життя одразу трьох своїх друзів, які опинилися під завалами. Цю історію розкаже Станіслав Кухарчук. На ранок 1 липня мальовнича Золотоноша більше нагадувала зону бойових дій, ніж мирне місто. Бурові зніс усе на своєму шляху. Дерева, рекламні щити, електроопори не витримували поривів, навіть фронтони будинків. Минуло півтора місяці, а в містечку досі тривають відновлювальні роботи. Оговтуються після буревії місцеві жителі. Через негоду постраждали 49 людей. 13-річна Аня з братом лише нещодавно повернулися додому з лікарні. Того дня вони з друзями гуляли на шкільному подвір'ї, коли почався ураган. У чотирьох вирішили сховатися за сараєм. Але старенька будівля не витримала пориву вітру. Почався грати з дощом. Стіна не витежила і почала на нас завалюватися. Мене розгребли, як його першого Санька, потім Андрія, потім мене. Влада лихо оминула. Частина цегляної кладки, за якою він ховався, вціліла. Тепер хлопець розповідає, тоді від страху він заплющив очі, коли розплющив його друзів. Уже повністю засипало уламками стіни. Тут лежала Аня. Тут лежав Андрій. А тут Сашко. 13-річний Влад, не розмірковуючи, кинувся розгрібати руїни. Каже, було важко, але варіантів у нього не залишалось. Я пішов відкидати першого Санька. Я його відкинув, він був весь білий, непритомний. Потім Аню, вона була в притомності, кричала і кров текла з неї. Потім я почав відкидати Андрія. І потім прибіг мій батько. У 4 роки разом з батьком хлопець зміг звільнити друзів з-під завалу. Швидку дітям вже викликали дорослі. Віталій крізь сльози згадує той день, адже спочатку йому здалося, що під стіною опинився його син. Не знаю.
Тут важко згадувати. Давайте. Про цей мужній вчинок Владислава в Золотоноші дізналися лише тиждень тому. Про нього розповіли друзі хлопчика. Аби не він, невідомо, чим могла би закінчитися ця історія, кажуть місцеві рятувальники. Якби не він, то, мабуть, тих дітей, яких він спас, вони б вже були б не вижити. За цей вчинок обласна служба з надзвичайних ситуацій вирішила номінувати влада на участь у всеукраїнській акції «Герой-рятівник року». Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Освітян заохочують шукати нових підходів. За креативні ідеї вчителі можуть отримати не лише любов учнів, а й чималу суму. 100 тисяч гривень обіцяють переможцю першої національної премії педагогів-новаторів. Про тих, хто не боїться вийти за рамки навчальної програми і знає, що потрібно сучасним дітям, розкаже Анна Демиденко. Цей мультик – справа рук уже 11-класниці Даші. Її залікова робота з інформатики. Насправді це досить така важка робота, тому що потрібно малювати кожний кадр мультфільму, а в одній секунді 24 кадри. Завдання вчителя надихнуло дівчину визначитися із майбутньою професією. Захопилася режисурою. Інший учень пані Наталії вже працює над розробкою власної соціальної мережі. Заробляє кишенькові створенням сайтів. А його однокласник Микита створив чат спеціальною мовою шифрування, де неможливо відстежувати листування. В 10 класі почав замислюватися над тим, щоб як я зможу покращити спілкування в нашій країні за допомогою чатів, шифруванням. Ідейний натхненник для юних Цукербергів. Їх вчителька з математики та інформатики. Пані Наталія працює в школі 11 років. Вийти за рамки програми переконали самі ж учні. Були там якісь заходи, у дітей брали інтерв'ю. І в них запитували, на кого ви хочете бути схожим. І діти, як діти, вони завжди там, хтось хоче бути схожий на політиках. Одна дівчинка, вона сказала, що вона хоче бути схожою на мене. Це для мене був такий, це було настільки мене здивувало, я зрозуміла, що справді я повинна бути достойна цього звання вчитель, тому що я справді можу бути прикладом для наслідування. Відтоді на її уроки учні цієї школи йдуть із задоволенням. Нові теми вона пояснює за допомогою власноруч змонтованих мультиків, а тести і контрольні проводить у вигляді інтерактивних веселих ігор. Інформатика, яка інколи і раніше, ніде правди діти, раніше, коли я ж давно працюю в школі, інформатика була досить нудним предметом. А тепер от зараз, коли дитина кожна залучена, коли вона працює біля цього комп'ютера не просто як користувач, а вона російською вовлічена в цей процес, і вона охоплюється, вона зацікавлюється. Цього літа вчителя з Полтави запросили позмагатися за першість серед таких же педагогів-новаторів. Національна премія Global Teacher Prize відбудеться вперше. Її запровадили за аналогом одноіменної міжнародної. Від 2014-го тисячі вчителів з усього світу показують приклад новітнього викладання. Якщо ми подивимось на переможців світового конкурсу Мегі Макдоналл, не просто працює вчителькою в школі, а вона бореться з проблемою суїциду, який є дуже актуальним для її регіону, там, де вона проживає. Ми шукаємо тих, хто мріє, надихає, змінює, не боїться, хто є проактивним, не чекає змін згори, а сам їх робить, впроваджує. Журі у Харкові, Одесі та Києві голосуванням оберуть спочатку 20-ку фіналістів, а далі на них чекатимуть тренінги та змагання на узбережжі Одеси. Врешті п'ятеро вирушать до Дубаї на міжнародний форум, а переможець конкурсу отримає 100 тисяч гривень. Анна Демиденко, Олексій Шматов, Іван Єрмаков. Новини телеканал «Інтер». Буревії у Польщі повалили десятки тисяч дерев. Негода вирує на півночі і заході країни. Загинуло вже 6 людей. Стихія пошкодила майже 45 гектарів лісу. Лісники у розпачі. Щоб їх відновити, знадобляться десятки років. А на розчищення від повалених дерев піде майже 2. Наслідки цих буревіїв називають найбільшою катастрофою в історії польського лісництва. Венесуельці крадуть тварини з зоопарку, щоб не померти від голоду. Нещодавно зі звіринців у штаті Сулія зникли 2 тапіри. Зовні вони схожі на кабанів. Правоохоронці дійшли висновку, найімовірніше їх викрали, щоб з'їсти.
За словами директора зоопарку, за кілька останніх тижнів з вольєрів поцупили тварин 10 видів, серед них навіть бізони. У Венесуелі зараз економічна криза, там катастрофічно бракує харчів, тож люди шукають їжу у будь-який спосіб, дехто навіть на звалищах. Твіттер Дональда Трампа знову у центрі уваги. У Нью-Йорку з'явилася статуя американського президента, який годує голубів твітами. Глиняна фігура з пачку блакитних пташечок сидить на лавці, одягнена у чорний костюм. Її автор Алекс Гартха каже, записи президента – це майже мистецтво, тож хотів продемонструвати його силу. Наймолодший нобелівський лауреат вчитиметься в Оксфорді. 20-річна пакистанка Малала Юсуфзай отримала запрошення від престижного британського закладу, де планує вивчати філософію, політику та економіку. 3 роки тому правозахисниця з Пакистану здобула Нобелівську премію миру. Вона відома своєю невтомною боротьбою за права жінок на освіту в ісламських державах. А з квітня 2017 року Малала стала послом миру ООН. У Таїланді туристам пропонують пожити за ґратами. У Бангкоку відкрили хостел у стилі в'язниці. Як людям спиться у темних кімнатах на ржавих ліжках? Дивіться далі. Для любителів гострих відчуттів у Бангкоку тепер діє хостел-в'язниця. І ржаві грати на вікнах, залізні ліжка та двері з віконцем для подання їжі. Навіть комендантська година є. Світло вимикають у всіх кімнатах одночасно. Кімната геть непрозора, двоповерхові ліжка дуже погані, і світло, до речі, теж. І коли вночі вимикають всі лампи, ти, звичайно, відчуваєш себе ніби в камері. Коштує одна ніч за ґратами від 24 до 50 доларів. Ціна залежить від камери, є одиночні та групові, на вибір. За окрему плату гостям пропонують ще більше в'язничного колориту, приміром, піжами та шапочки в смужку. Можна також зробити фото на згадку з табличкою на фоні тюремної лінійки. Незважаючи навіть на таку реалістичність умов, деякі відвідувачі кажуть, хостел занадто затишний, щоб бути схожим на в'язницю. Ми не уявляємо, як виглядає справжня тюрма, і я не хочу туди потрапити, але думаю, в хостелі ми можемо відчути ту атмосферу лише частково. Завдяки скрипу металевих дверей та іржі на меблях. Це не дуже приємно. Та з іншого боку, тут дуже чисто, комфортно, є кондиціонер. Це зовсім не схоже на буцегарню. Власники хостелу – подружжя, яке дуже любить подорожувати. На створення незвичного дизайну їх надихнула відома стрічка «Втеча із Шоушенка» за мотивами повісті Стівена Кінга. У ній головний герой силкується втекти з однієї із найсуворіших в'язниць у США. Ми знали, що це дуже дивна ідея, і думали, клієнти приходитимуть до нас лише раз, за новими враженнями, а потім ночуватимуть деінде. Але, на диво, чимало з них повертаються і стають нашими постійними клієнтами. Хостел уже справді має багато відвідувачів. Для туристів здають лише половину камер, а в інших живуть місцеві студенти. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Підводний костюм із крилами виготовив французький дайвер П'єр Фрола. Рукави і штани на гідрокостюма з'єднані з спеціальною тканиною-перегородкою, яка створює своєрідний парашут. Він дозволяє ширяти у воді, як у повітрі. До того ж, у такому одязі можна легко дістатися дна, майже не рухаючи кінцівками. П'єр вважає, що дайверам, які пірнають без спеціального обладнання, костюм дозволить зблизька спостерігати за морським життям. У Сингапурі дитинчаті фламінго подарували шкарпетки. Двомісячне маля живе у місцевому парку птахів. Працівники кажуть, у фламінго дуже кволі ноги, тож він має гуляти частіше. А цупкі шкарпетки йому надягають, щоб той не травмувався на твердому бетоні. За 2 тижні, коли малий фламінго зміцніє, його відпустять на волю. І на цьому поки що все. Я бажаю вам приємної п'ятниці і прощаюся до 17:40. Побачимось.